події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Безпорадна рада. Депутати другий день не можуть розблокувати трибуну, чи ухвалять завтра зміни до Конституції. Касками по асфальту львівські шахтарі прийшли до обласної адміністрації вимагати зароблене, щоб вибили гроші. Давайте жити дружно. Під час щорічної промови в Конгресі Трамп закликав до примирення, кого і з ким єднати зібрався. Субсидії готівкою. Вже наступного місяця українці зможуть отримати допомогу грошима і на руки. Про це повідомив президент, який разом із прем'єром відвідав нараду з питань запровадження монетизації субсидій. Петро Порошенко закликав уряд якнайшвидше розпочати цей процес і наголосив, він сприятиме енергоефективності та енергозбереженню при споживанні комунальних послуг. Після того, як отримувач субсидій розрахується за спожиті послуги, кошти готівкові залишаються в його розпорядженні. Ми довіряємо людям. Це є ключовий меседж, в тому числі і монетизація субсидій спрямована на подолання бідності, боротьбу з бідністю, коли гроші, які зекономлені, залишаються в розпорядженні малозабезпечених і підвищують їх рівень соціального захисту. Це історичний крок, дуже важливий крок. Коли ми робимо монетизацію, тому що раніше кошти ходили на папері, і дуже важко було проконтролювати, наскільки вони ефективно використовуються, наскільки ми адресно доходимо до тієї людини, яка їй потребує цю допомогу. І тому зараз процес монетизації буде дуже чітким з точки зору того, щоб люди отримали ці кошти і використали їх на оплату житлово-комунальних послуг. Через тарифні питання другий день поспіль заблоковано парламентську трибуну. Та, власне, голосувати нема кому. Сесійна зала напівпорожня, нардепи чи то в округах, чи то прогулюють. А в кулуарах тільки й розмов, що про вибори. Про мляві дискусії у безпорадній раді. Далі в матеріалі. Знову заблокована трибуна та ще менш наповнена, ніж учора, сесійна зала. Це робоча середа обранців. І поки радикали вимагають розглянути тарифні питання, в кулуарах говорять про президентські перегони. Сьогодні на засідання комітету мають прийти голови МВС та ГПУ. Розповідатимуть, як забезпечуватимуть чесність вибору. Нардепи нарікають, не завадило б прийти і до сесійної зали. От зараз є історія про створення мереж підкупу громадян. В Фейсбук зайдеш, кожна третя людина про це пише. Це для поліції є вже на сьогоднішній день публічним повідомленням про скоєння злочину, можливі масові підкупи виборців, тобто готування до злочину, до фальсифікації результатів виборців. Ви чули, що була порушена хоч одна кримінальна справа по цьому? Тому ключове питання полягає в тому, що мають працювати правоохоронні органи. В опозиції вже зараз, як каміння в бік провладної більшості, летять звинувачення у спробах підкупу. Ми бачимо, що сьогодні блок Петра Порошенка перейшов до прямої скупки голосів. Дуже багато сигналів з міста йде про підписання якихось договорів, про простір роздачу грошей. І це робиться відкрито. Тому будь-які речі, які дозволять припинити скупку голосів, ми підтримуємо. Ми вважаємо, що якщо вибори будуть нечесними, якщо буде навіть спроба фальсифікації, то з урахуванням стану, в якому знаходиться наше суспільство, буде біда. І головне, щоб вибори і президента країни, і парламенту пройшли чесно. Зараз це виявлено по 6 областях, але я переконаний, що у нас будуть матеріали і по інших областях. Масові факти спроб заключення так званих контрактів на агітацію, де прямо пропонуються, оголошуються суми грошей від 1000 до 1500 гривень за так звану агітацію. Що це пряме порушення закону? Я звернулася до міністра внутрішніх справ, а також до генерального прокурора, до голови Служби безпеки України, щоб вони негайно припинили масову роздачу по 1000 гривень грошей людям в Україні. ОБПП від усього відхрещується, мовляв, ніхто нікого не купує. Якщо треба, кажуть, підтримують законопроект, що посилює відповідальність за порушення виборчого законодавства. Документ, до слова, зареєстрований серед новацій. До 2 років ув'язнення за незаконне вкидання бюлетенів або за порушення таємниці голосування. До 6 років за ґратами, а не до 3, як нині, за підкуп виборців. Хоча й зараз, додають ОБПП, закон досить сильний.
Якщо не виконувати закони, то може розробити будь-що, воно виконано не буде. А якщо виконувати, то вже сьогодні є достатньо важелів, і достатньо є аргументів, і достатньо є законів, які можна використати і по підкупу виборців, і по можливій фальсифікації. І водночас у БПП демонструють, як працюють не агітатори, а волонтери. У Раду принесли коробки з підписами українців за вступ до ЄС та НАТО. Доказом того, що ця ідея об'єднує Україну, став всеукраїнський збір підписів під зверненням до народних депутатів України, всіх народних депутатів, з проханням підтримати ці зміни до Конституції по закріпленню нашого курсу в НАТО та ЄС від простих українців. Цей всеукраїнський збір підписів був організований багатьма дуже різними громадськими організаціями. Я залучила до цієї роботи, в цій волонтерській роботі, своїх однодумців, які були зі мною на одному Майдані, на другому Майдані. Ми їздили, говорили з громадянами Київської області, спілкувалися щодня. От, і чули людей, яких теж болить душа за нашу країну. Змістивши акценти, у коаліції закликають усіх нардепів завтра проголосувати за зміни до Конституції. І все б нічого, якби не заблокована трибуна. Є прохання в зв'язку з тим, що буде президент, в зв'язку з тим, що буде зміна до Конституції, розблокувати, дати можливість, скажімо, голосувати це питання. Але я вважаю, що сьогодні питання газу і тарифів не менш важливе, ніж питання змін до Конституції. А можливо, для збіднілої країни і для населення країни воно має першочергове сьогодні значення. Сьогодні радикали мають намір стояти до останнього і в коаліції від свого відступати не збираються. Завтра мають знайти компроміс. А тим часом головні силовики розказували на засіданні профільного комітету про те, як захистити передвиборну кампанію. Катерина Лисенко, Володимир Самченко, Павло Лисенко, подробиці, телеканал Інтер. По обіді головні силовики все ж прийшли на засідання профільного комітету, спілкувалися з нардепами, генпрокурор Юрій Луценко та очільником ВС Арсен Аваков. Про що говорили, про що звітували та на які запитання відповідали, усі подробиці розкажуть наші кореспонденти. Відзвітувати за роботу в минулому році та обговорити ініціативи на рік наступний. Засідання законодавчого комітету парламенту викликало неабиякий ажіотаж серед журналістів. На нараду прийшли головні силовики – міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та генпрокурор Юрій Луценко. Першим відзвітував очільник ГПУ. За його словами, найбільша проблема держави – війна на Донбасі. Стежити за потоками зброї важко. Нелегального вогнестрілу в українців – мільйони. Третій рік поспіль продовжується статистика, яка відображає стан країни у війні з декількома мільйонами нарізної зброї на руках. Кількість, наприклад, умисних убивств або замахів впала з 1800 до 1500 убивств на рік. Однак, незважаючи на це, кінцевих вироків дочекатися важко. В судовій системі криза – кадрова. У нас є понад 30 районів країни, де суддів немає взагалі. А в деяких судах, включаючи центральні, столичні, від 4 до 5 суддів. Іноді провести слідство прокуратура не може, адже згідно з законодавством за контрабанду під акцизних товарів правопорушник отримає штраф. Така ж ситуація із нелегальним видобутком сировини. Аналогічна ситуація з проблемами нелегального видобутку піску, бурштину, браконьєрства в лісі тощо. Ми просили підтримати законопроект, по якому ця діяльність також буде криміналізована. В нинішній ситуації браконьєр просто сплачує невеличкий штраф і далі продовжує свою діяльність. Те саме з піском, який стало просто бічом багатьох областей, в тому числі, зокрема, Київської області. Те саме з бурштином. На необхідності прийняття законопроектів наполягав і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. У відомстві розробили ініціативу про запобігання шахрайству на виборах. Декриміналізація дрібних порушень та превенції правопорушень, що, на нашу думку, є надважливою місією, суттєво підвищити розмір штрафів за порушення обмежень ведення передвиборчої агітації, що є найбільш масовим зараз в Україні, що створити умови, коли кандидатам буде вигідніше дотримуватися закону, ніж його порушувати. Новий законопроект посилить відповідальність за махінації на дільницях. Мова йде про встановлення санкцій у вигляді позбавлення волі строком до 2 років, за вчинення незаконного використання або вкидання виборчих бюлетенів, порушення таємниці голосування та отримання виборцям неправомірної вигоди. До 6 років за злочини, пов'язані з наданням виборцям пропозиції неправомірної вигоди. Обговорили на засіданні й поточні справи, зокрема держзраду Януковича. За словами очільника ГПУ, вирок Оболонського суду – це тільки початок. І не лише у справі президента-втікача. Знаходиться розгляд справ Єфремова.
за державну зраду, Лавриновича за державну зраду, а також заочно відбуваються процедури щодо Ставицького, Клименка, Арбузова, він зараз знаходиться на стадії ознайомлення з матеріалами. Також в фінальній стадії завершення досудового слідства знаходяться справи Азарова. Не забули й про слідство у справі активістки Катерини Гандзюк. Зала Служби безпеки України передала вже в Генеральну прокуратуру матеріали справи по Катерині Гандзюк. І, наскільки ми знаємо, зараз готується підозра щодо замовників. Скажіть, будь ласка, правда чи це ні? Чи відомі ці підозрювані і коли це може статися? Вважаю діяльність вашу, зокрема, в ТСК, такою, що не допомагає і не сприяє слідству. Вважаю, що це сьогоднішнє запитання фактично попереджує тих, хто знає за собою гріх, про ймовірні наші наступні кроки. У випадку з Катериною Гандзюк ми готові встановити не тільки замовника, але й попутньо розкрити тих, хто попереджував учасників цієї справи, щоб вони покидали територію України. Законопроекти правоохоронців у комітеті підтримали майже одностайно. Тепер наступний крок за парламентом. Богдан Вербицький, Юлія Жешка, Василь Новщиков та Геннадія Нікієнка. Подробиці – телеканал «Інтер». Поки український генпрокурор говорив про суворий вирок для Януковича, сам Янукович зібрав журналістів у Москві. Каже, цілком вільний і може просуватися куди хоче. Інтерпол зняв його з розшуку. В прес-службі ГПУ поспішили пояснити, Інтерпол більше не займається втікачем, адже вважає справу політичним переслідуванням. Отже, про що розказав той, кому на батьківщині світить 13 років у нашому матеріалі. Свою прес-конференцію він починає з того, що нещодавно повернувся в Росію із закордонного лікування. Далі 16-хвилинна промова, мовляв, не винуватий ні в чому і весь набір звичайних для Януковича тез. Окремо конкретна порада. Я скажу так, треба зробити все наоборот. Після відповідей на запитання російських репортерів нарешті слово бере український журналіст Роман Цимбалюк. Все, що ви сказали і про війну, і про вторження в Крим, і російське, і на Донбас, і про церкву, це все те ж саме, що говорить Володимир Володимирович Путін. І от, ісходя з того, у мене питання. Ви тут, случайно, не в плену? Ви на якому юридичному основанні знаходитесь на території Російської Федерації? Нормально, нормально. Колеги, спокійно. Я свободно передвигаюсь по території Росії. Более того, я не знаходжусь нігде, ні в яких банках даних Інтерпола. І можу виїжджати в будь-яку країну світу. Ніяких проблем у мене нет. Втім, не дає спокою Януковичу останні дні його правління. Каже, що він лох. Мене обманули, предали. Или, як говорять продвинуті українські політики, мене кинули, як лоха. Про майбутнє України в нього окремі розмірковування. Здрасте. Вот это Ростов сегодня. Реально, куда ни глянь, там украинцы в Ростове. Почему бы не открыть участки? Почему бы не проявить доброжелательность к людям? Они волнуются. Також Янукович раптово заявив, що готовий сприяти обміну полонених у форматі всіх на всіх. Я готов при необхідності, якщо це буде така ініціатива з української сторони, я готовий при необхідності переговорити з президентом Росії. Після цього Янукович ще раз повторив мантру про «не винен ні в чому» та розпрощався. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер». Не в перемовини грати, а відповісти за державну зраду, порадила Януковичу Ірина Геращенко. Так, представник України тристоронній контактній групі прокоментувала його пропозицію про допомогу з обміном полонених. На сторінці у Фейсбуці вона написала, Київ вимагає від Москви видати президента-втікача, а про звільнення бранців України домовлятиметься без посередництва засудженої особи. На Донбасі сьогодні 7 обстрілів. Бойовики били, зокрема, із заборонених мінометів. Українські військові були змушені відкривати вогонь у відповідь. Ніхто з наших армійців не постраждав. Тим часом на Азові тренувалися відбивати умовний напад ворожих кораблів. Все бачив Ігор Лаванок.
Ми не виключаємо окремі локальні наступальні дії з боку російсько-окупаційних військ. Є певні напрямки, з яких ми очікуємо ці дії. І одним із таких стратегічних напрямків є акваторія Азовського моря. Тож командувач об'єднаними силами генерал Наєв особисто бере участь у морських навчаннях. Цього разу в районі Маріуполя кораблі військово-морських сил та Державної прикордонної служби відбивають умовний напад супротивника з моря. Бойова готовність номер 2, перша потрібна. За легендою маневрів, судно, на якому присутній командувач об'єднаними силами, є флагманом ворожої ескадри. Попри обмежену видимість на морі, броньовані катери військово-морських сил мають оточити супротивника і завдати удару. Українська корабельна група заручилася підтримкою із суходолу та повітря. Малі броньовані катери виконали практичні артилерійські стрільби, взаємодія була налагоджена. Для відбиття удару нападу викликалася авіація, застосовувалась артилерія берегова, а також застосовувалися малі артилерійські броньовані катери. До об'єктивів телекамер потрапляють не всі елементи навчань. Ворог не має знати, як і звідки отримає прочухана. Командувач об'єднаними силами Сергій Наєв перебігом навчань задоволений. Запевняє, ситуація в акваторії Азовського моря цілком контрольована. Оборона морських рубежів України налагоджена. Ми постійно контролюємо ситуацію як за допомогою радіолокаційних засобів, так і безпосередньо з бортів кораблів, які здійснюють патрулювання акваторії Азовського моря в межах операції об'єднаних сил. Також те, що кораблі наші постійно в готовності підтримати авіацію за викликом, а також за викликом артилерії. Корабельна група повертається з відкритого моря. Туман над водою дедалі густіший. А отже, екіпажі суден заступають на посилене бойове чергування вздовж українського узбережжя. Із Приазов'я Ігор Леонок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Страйк гірників у Львові біля обласної адміністрації зібралося кілька сотень шахтарів. Від обласних чиновників вони вкотре вимагали зарплату за грудень. Чи вдалося домовитися і коли отримують зароблене, знають наші кореспонденти. Біля обласної держадміністрації зібралися шахтарі шести копалень області. Вимагають зарплату. За грудень гірники отримали лише 57% заробленого. Жити треба за щось, гроші потрібно, сім'я, діти, квартира та ж. Це ж вимушено, розумієте? Людина є, мусить жити, за щось існувати. Гірники скаржаться, гроші отримують лише після страйків. Останній раз зарплату вимагали під землею. Довелося провести в шахті кілька діб. Ми постійно повинні собі самі вибивати кошти. Державні шахти, підприємства, вони так зроблені, щоб олігархи їх позабирали. От нас хочуть зараз обанкротити і забрати або розпиляти. Шахти Львівщини працюють на повну потужність, кажуть гірники. Проблеми з видобутком немає. Труднощі виникають із реалізацією вугілля. Та хоч і з великими зусиллями його все-таки збувають. А от чому гроші за продане вугілля Центренерго не перерахував Львіввугілля, обласні чиновники пояснюють так. Як тільки кошти заходять на Центренерго, вони відразу скеровуються до вас. Одні з найприбутковіших шахт, можливо, навіть і єдині в Україні, не можу за всю Україну говорити, це і шахти ДП «Львіввугілля». Тому вашими коштами перекривали ті кошти, які треба було скерувати на заробітну плату вашим колегам в інших областях. Коли будуть гроші, Ростислав Замлинський сказати не може. Переконує, у ці хвилини проблему зарплати вирішують у Києві на нараді. Результати обіцяє повідомити головам профспілок. Однак шахтарі чиновникам не вірять. Я не можу людям те сказати, де гроші. Вони працюють на такому обладнанні, що в Донецьку сміються. Бо ти шов у церкві вже доїдає. Я хочу бачити результат. І результат не через півроку, не через рік. Я хочу бачити результат цього тижня. От тоді я повірю в слова влади. Після страйку голови профспілок ідуть на нараду з чиновниками в обладміністрацію. Після переговорів все-таки вирішують вимоги, вкотре висунути міністру. Усі крапки планують розставити на загальній зустрічі у вівторок, куди запросять представників міністерства, обласної адміністрації, держпідприємства «Львіввугілля», а також голів профспілок. Андрій Кравець, Христина Гаршенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер. Львів».
Півмільйона українських шахтарів не отримують гідну зарплату та працюють у важких умовах. Тож Міністерство соціальної політики має звернути увагу на страйки гірників. Про це сьогодні говорили на засіданні парламентського комітету з питань соцполітики. Зібрали нараду позачергову, адже до комітету надійшли численні звернення громадян щодо низьких зарплат та пенсій. І на думку учасників зустрічі, потрібно вже з 1 березня підвищити прожитковий мінімум. Інакше звернуться до Конституційного суду. По оценкам экспертов, по расчетам самого Министерства социальной политики, сегодня прожиточный минимум не может быть в стране меньше 3800 гривен. От прожиточного минимума считается минимальная пенсия, выплаты многодетным семьям, воспитателям детских домов семейного типа, полностью все социальные пособия. И сейчас кощунственная политика правительство заключается в том, чтобы не повышая прожиточный минимум, не пересчитывать людям минимальные пенсии. Ми негайно подаємо звернення в Конституційний суд. Я наголошую, державний бюджет України, який порахований на мізерних пенсіях, на мізерних зарплатах, на мізерній соціальній допомозі, де забрані всі без винятку пільги найменш захищеним афганцям, чорнобильцям, військовим пенсіонерам, дітям війни, всім іншим категоріям, є абсолютно неконституційним. Мир на умовах Києва та зниження газових тарифів щонайменше вдвічі. Юлія Тимошенко назвала головні завдання своєї команди на найближчий час. Сьогодні вона побувала у Марганці та Нікополі на Дніпропетровщині. Зменшувати суму у платіжках пропонує за рахунок вітчизняного газу. За словами лідера Батьківщини, її програма «Новий курс» передбачає також системні зміни в освіті, медицині та зростання зарплат і пенсій. Перший крок, який треба зробити, це перейти на цю персоніфіковану систему пенсійного забезпечення. Це може зайняти 3-4 місяці. Ми можемо перерахувати всі внески, які людина отримала за все життя. Дані такі у держави є. Подивитися на індексацію, на депозитні можливі відсотки і сформувати кожній людині, незалежно від того, вона вже на пенсії, чи вона тільки починає працювати, її власний пенсійний рахунок. Енергонезалежності не буде. «Нафтогаз» стрімко скорочує видобуток газу з українських родовищ. На думку експертів, компанія-монополіст не виконує власну ж програму, за якою Україна вже у 2020 році мала повністю забезпечити ринок вітчизняним паливом. У ситуації розбирався Даніл Снісар. Програму 2020 у «Нафтогазі» з помпою анонсували у 2016 році. Реформа мала на меті суттєве збільшення видобутку блакитного палива в Україні, демонополізацію газового ринку та залучення інвестицій. Реформа ринку газу. Ми розуміємо, що паралельно з неприємними і важкими рішеннями щодо прийняття тарифів, дуже важливо створити реальний ринок. Реальний ринок повинен принести конкуренцію, повинен бути прозорість. І він повинен принести додаткові доходи бюджету. Я усвідомлюю свою особисту відповідальність за газові реформи. Я розумію, що багатьом зараз дуже важко, люди озлоблені, і вони бояться чергового підвищення цін і тарифів. Тож відповідати ми готові тільки за наші пропозиції і за наші дії. Реформування газового ринку монополіст провалив, стверджують експерти. За 2018 рік компанія «Укргазвидобування» створена НАКом. Зменшила видобуток природного газу, втративши за період понад мільярд гривень. Ми бачимо, що рівень добичі, сопоставим на сьогоднішній день, який проводить «Укргаздобича», він сопоставим з рівнем 92-го року. Ну, тобто, з чого починали, к тому і прийшли. Более того, если сравнивать с прошлым годом, то даже объем того с 17-м, вернее, объем товарного газа несколько уменьшился. А от виробничо-технологічні витрати газовики навпаки стрімко збільшили, попри відсутність зростання видобутку. Експерти кажуть, це вказує на наявність схем з видмування коштів, більшу частину з яких сплачують українці за встановленими тарифами. Ці підприємства, які розробляють ці технологічні втрати. Вони і затверджують нормативи. Ну, в даному випадку розробляють норми технологічних втрат «Укргазвидобування», а затверджує їх вищестояща організація «Нафтогаз України». В них руки розв'язані включати в ці норми витрат те, що їм вигідно.
переконані, що тут дуже багато роботи ще й буде і для правоохоронних органів. Бо цифра 1,5 мільярда газу, яка списується сьогодні Укргазвидобуванням в своєму балансі, вона виходить за межі розумного, вона втричі більше, ніж вона була свого часу. І це однозначна, ну, якась схема вимивання величезних обсягів. У «Нафтогазі» провину за провал реформи перекладають на уряд. Мовляв, чиновники тиснуть податками, а збільшувати видатки на діяльність газовиків не хочуть. УГВ, якщо попитатися сумірувати, це курица, несуща золоті яйця. Но курицю, несущу золоті яйця, потрібно кормити. Їй потрібно давати на буріння, на сейсміку, на інтерпретацію, на так далі, так далі, так далі, так далі. Куди ж йдуть гроші, які українці сплачують за газ, і чому його ціна постійно збільшується, топ-менеджер пояснювати не захотів. У коментарі нашій знімальній групі відмовив. Ну, я не хочу перед ліфтом, ребят, ну, це не коректно. Давайте. Про те, що збільшення тарифів аж ніяк не впливає на зріст видобутку українського газу, в один голос твердять і фахівці, і інвестори. У нас не було видобутку газу зростання і, мабуть, не буде його в 2019 році. Тому просто потрібно бути відвертим і з урядовцями між собою, і НАК «Нафтогазу», і чесно говорити споживачам, що підвищення ціни на газ в 2018 році або, можливо, підвищення на газ в 2019 році, воно ніяк не сприяє збільшенню видобутку газу. За прогнозами експертів, відсутність власного газу в Україні вже за рік може призвести до енергетичного колапсу. І це на тлі можливого припинення транзиту Росією газу через Україну. 1 січня 2020 року нас чекають серйозні випробування. Дуже серйозна буде ситуація, яка буде витребувати багато там технічних зусиль для того, щоб утримувати нашу систему, тому що я хотів би помилитися, але можливе відключення газу, можливе відключення транзиту газу. У цьому разі Україні доведеться збільшувати імпорт, на який знадобиться чимала сума додаткових коштів. Підприємствам знову доведеться підвищувати тарифи. У цьому випадку Україна втратить шанс на повну енергетичну незалежність. Даніл Снісар, Даніель Косаковський, подробиці, телеканал «Інтер». Знищення газової галузі. Так, засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко охарактеризував дії влади впродовж останнього року. Через захмарні тарифи українці заборгували понад 50 мільярдів гривень за комунальні послуги. Майже половина цієї суми – борг за газ. Чи є вихід із кризи, дізнавалися наші кореспонденти. Доброго дня. Робота газовиків ще кілька років тому була дуже престижною, а тепер працівники масово йдуть з галузі через мізерні зарплати. В облгазах просто не вистачає грошей. Про це газовики розповіли засновнику опозиційної платформи «За життя» Юрію Бойко під час його поїздки в Бровари. Ну, у мене до вас єдине прохання – потерпіть трохи, після зміни влади ми це поправимо. Тому що я знаю, наскільки важко, наскільки відповідальна робота. Іван каже, його колеги чи не кожен день пишуть заяву на звільнення. Працюючи у стратегічно важливій галузі, отримують копійки. Молодь – не більше 5 тисяч гривень. Тим часом в Київській області 4 тисячі людей працюють саме в газовій галузі. Люди просять хорошого рівня життя, достойної зарплати і оплати труда. У нас слесарь отримує около 5 тисяч. Около 5 тисяч. Тобто, учитывая нинішні тарифи, нинішні ціни на продукти і взагалі на життя, ну, складно. Я бачу, що людям складно. Стараються економити на всьому, вот, від чого-то відмовляються, для того, щоб просто хоча б платити за комунальне і щось кушати. Те, що зараз відбувається, засновник опозиційної платформи «За життя» називає знищенням газової галузі. Сьогодні просто жалюгідна зарплата у людей. Уряд довів їх до того, що середня зарплата в газовій галузі, яка відповідальна професія, дуже небезпечна, велика відповідальність за людей, за технічний стан обладнання. Так ось сьогодні вона нижча, ніж в цілому по економіці, майже в два рази. Такого не було ніколи. І це також буде виправлено після зміни влади. Ми повернемо гідну зарплату і повагу до цієї професії. У такому становищі практично всі газові компанії, запевняють у профспілці. А газовий монополіст наживається на захмарних тарифах. Тим часом українці вже не можуть сплачувати комуналку, бо зупожили в результаті дій влади. І борги зростають. Лише за цей сезон люди заборгували 53 мільярда гривень. За словами Юрія Бойка, вихід є. Політик нагадав, що опозиційна платформа «За життя» ініціювала прийняття закону про списання боргів за комунальні послуги для населення. Документ вже зареєстровано. Сьогодні люди перестали сплачувати за газ. Тому у нас
Два законопроекти є наше авторство. Вони будуть обов'язково проголосовані не в цьому, так наступного парламенту. Це списання заборгованості за комунальні послуги, яке сформувалось внаслідок космічних тарифів. І друге – це створення єдиної ціни на газ для всіх категорій споживачів, розрахункової, яка сьогодні не може бути вище, ніж 4900 гривень, а не 8,5 тисяч або 12 тисяч для промисловості. Українська газотранспортна система – одна з найбільших у Європі. Її роль для економіки країни вкрай важлива. Це 30 тисяч робочих місць і мінімум 2 мільярда доларових валютних надходжень щороку. Під час розмови з Юрієм Бойко газовики підняли ще одне болюче питання. Що очікує Україну, якщо контракт з Росією таки не продовжать і транзит газу зупиниться після 2019 року? Юрій Бойко впевнений, замість порожніх заяв потрібні результативні переговори. Це дійсно болить у всіх. Якщо не буде великого транзиту, то буде велика біда в країні. І я вважаю, що після зміни влади одне з перших питань, які будуть стояти, яке ми будемо вирішувати, це питання підписання договору про транзит, який завершується в кінці цього року. Часу залишилось небагато. Треба зробити все, щоб контракт був підписаний новий, і це буде зроблено. Зроблено з урахуванням наших національних інтересів. На думку нардепа, необхідно провести перемовини під егідою Єврокомісії між Україною, Росією та Євросоюзом про гарантовані обсяги газу, які мають проходити через українську ГТС. Йдеться про щонайменше 50 мільярдів кубометрів газу. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер». 55 мільярдів гривень на ремонт доріг в Україні стільки цього року виділив уряд. Планів багато і щодо відновлення старого покриття, і щодо будівництва нових шляхів. Що саме пропонують, знає Лариса Зубенко. Із початком весни в Україні продовжать відновлення доріг, анонсують в уряді. Та попереджають, якщо за якість покриття на трасах державного значення відповідає центральна влада, то на місцях справа за керівниками ОТГ. Є дві категорії доріг. Це ті, які відремонтував уряд Гройсмана, і ті, та категорія доріг, які ми маємо ще відремонтувати. Я знаю, що дороги в поганому стані. Я знаю, що дороги, які ми відремонтували, в нормальному якісному стані. Я знаю, що ми маємо масштабніші завдання на 2019 рік. Я знаю, що до 2022 року ми повністю відновимо сполучення між всіма обласними центрами. Аби не витрачати державні кошти на ремонт неякісно покладеного асфальту, майже рік їх в Україні затвердили нові правила підписання договору із підрядником. Тепер все дорожнє покриття має 5 років гарантії на середньопоточний ремонт і 10 на капітальний. Щоб з першим потеплінням на автострадах не було проблем, із цього понеділка в Укравтодорі планують почати перевірку. Двічі на рік ми проводимо масштабні перевірки якості на завершення та на початок будівельного сезону. Так і буде цього року. Нарешті починаємо завершувати руками незавершені проєкти. Так, на дорозі М-05 в Одеській області починаємо будівництво мосту через Хаджибейський лиман, де роботи були заморожені у 2008 році. Цього року завершимо коридор М-15 Одеса-Рені. Нарешті, вже з початку літа зможемо їхати новим коридором з Одеси до Рені, включаючи новий обхід Рені. Цього року в «Укравтодорі» планують відновити дороги в Одеській, Київській, Чернігівській, Хмельницькій, Полтавській та Харківській областях. Загалом же в 2019-му планують витратити більше 55 мільярдів гривень на ремонт автошляхів. Вперше в історії України ми отримали грантове фінансування з боку Європейського Союзу. Не позику, не якийсь кредит, а гроші, які були вкладені і інвестовані фактично в Україну, в дорожнє господарство. І, безумовно, критичне питання, яке в нас залишається, це габаритно-ваговий контроль. І тут ми не тільки будемо посилювати заходи, але й ми будемо мати ситуацію самосвідомості бізнесу. Тому що перевантажують фури не чиновники, а бізнесмени. Та не обійдеться і без ямкових ремонтів. У деяких регіонах ними обмежаться, поки не закінчать ремонт шляхів державного значення. Треба «Укравтодору» попрацювати з «Облавтодором», щоб вони вчасно, максимально пломбували ями там, де вони є. Хоча ми тимчасові пломби, ми це розуміємо, що треба робити капітальний ремонт. Але цю роботу треба організувати. Бо якщо вони сидять, наприклад, десь в регіонах і нічого не роблять, то люди теж по праву розуміють, що навіть хоч тимчасово зробити до настання сезону потрібно було б.
Тож сьогодні уряд ухвалив низку рішень щодо посилення політики відновлення доріг в Україні. Лариса Зубенко, Геннадія Нікієнко. Подробиці телеканал Інтер. Україна не буде впроваджувати візи для британських громадян після того, як Британія вийде з ЄС. Про це заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін в інтерв'ю виданню «Голос Америки». Зокрема, він наголосив, що планує домогтися пом'якшення візового режиму для українців, які подорожують до Великої Британії. Наразі британці можуть вільно перебувати на території України не більше 90 днів, тоді як українці мають отримати візу для відвідання Британії. Брекзит як смертний гріх. Політики, які вигадали розлучення Британії з ЄС, горітимуть у пеклі, вважає президент Європейської ради Дональд Туск. Що так обурило чиновника та як просуваються переговори Лондона і Брюсселя, дізнавалася Світлана Чернецька. Що менше часу до дня Брекзиту, то відвертішими стають політики. Президент Європейської ради ніколи не приховував. Він не хоче розлучення з Великою Британією, але вперше так різко розкритикував тих, хто займався просуванням ідеї виходу з ЄС. Мені цікаво, яке це особливе місце в пеклі для тих, хто просував Брекзит, навіть не розробивши плану з його безпечного виконання. Дійсно, до виходу Британії з ЄС 50 днів, а досі немає чіткого бачення, як відбуватиметься розірвання відносин. Прем'єр Тереза Мей непохитна. Країна залишить Євросоюз 29 березня об 11 вечора. Втім, за її спиною окремі міністри таємно обговорюють можливість відтермінування дати Брекзиту. Її хочуть перенести на 2 місяці, на кінець травня. Країна не готова залишити ЄС наприкінці березня, і це було очевидно давно. Тож британський уряд повинен попросити ЄС перенести заплановану дату виходу. У самій Шотландії чекають, чим закінчиться Брекзит. У цьому регіоні більшість за те, щоб залишитися в ЄС. Для націоналістів це ще одна причина для відокремлення від Британії. Надто часто Лондон не бере до уваги інтереси Шотландії. Тож, на мою думку, наші інтереси найкраще будуть відстоюватися, якщо Шотландія стане незалежною. Також ми бачимо себе європейською країною. Дату нового референдуму щодо незалежності Шотландії ще не призначили. Тож спочатку прем'єру Терезі Мей треба розібратися з нагальними проблемами, яких теж вистачає. Завтра прем'єр знову вирушає до Брюсселя на зустріч із головою Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером. Проситиме про перегляд угоди щодо виходу з ЄС. Прогнозовано, їй відмовлять. Тож найближчим часом прориву щодо Брекзиту не передбачається. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу Інтер. Одна людина загинула, ще 4 отримали поранення внаслідок обвалу житлового будинку в Туреччині. Інцидент стався у Стамбулі. На місці трагедії рятувальники розбирають руїни, під якими ще можуть бути люди. Що стало причиною обвалу, наразі невідомо. Свідки кажуть, що чули звук, схожий на вибух, після чого будівля зруйнувалася. Македонія майже в НАТО. У Брюсселі підписали протокол про вступ країни до Альянсу. Який шлях довелося пройти македонцями? Чи лишаються двері відкритими для України? З'ясовувала Олена Абрамович. Це питання не було само собою зрозумілим чи хоча б дуже ймовірним, сказав македонський міністр закордонних справ перед підписанням протоколу про вступ до НАТО. Дійсно, уряду довелося знайти спосіб владнати суперечку з сусідами, греками, і погодитись змінити свою назву. Довелося переконати македонський народ, що це непоганий компроміс, і організувати референдум, який ледь не провалився. Вмовити парламент та заплющити очі на незгоду президента. Шлях був непростим, проте в Альянсі зусилля Македонії оцінили. Взявши на себе вирішення цієї довготривалої суперечки, Афіни та Скоп'є зробили життєво необхідний внесок у стабільність та безпеку в регіоні. На цьому шляху були виклики і складні компроміси, але відданість демократичним цінностям і реформам сприяли такому результату і прогресу. Протокол про членство Македонії в Альянсі підписали посли усіх країн-членів. Далі справа з ратифікацією парламентами цих держав. Грецький має проголосувати це питання уже за 2 дні, 8 лютого. Наберуть чинності й конституційні зміни в Македонії. Країна матиме нову офіційну назву – Республіка Північна Македонія.
За кілька днів ми нарешті залагодимо останню суперечку із сусідами. Наші кордони незмінні, і думаю, ми можемо бути фактором стабільності у регіоні, який досі стикається з певними проблемами. Македонія стала 30-ю країною-членом НАТО, й альянс готовий розширюватися далі, запевнив генсек. Сьогоднішня історична подія демонструє, що двері НАТО відчинені для демократій, які готові і хочуть виконувати завдання та цілі Вашингтонського договору і розділяти обов'язки членства. Проте без вирішення територіальних суперечок з сусідами до блоку не беруть. Саме тому Македонії довелось змінити назву. Щодо України, чи очікують на завершення війни на Донбасі, цього вголос ніхто не каже. Та аби рухатися вперед до зближення з альянсом, конче необхідно владнати суперечки з Угорщиною, яка, нагадаю, уже більше року блокує засідання Україна-НАТО через незгоду з українським освітнім законом. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Мігранти, нова ракетна програма, виведення військ з Афганістану та примирення. Дональд Трамп під час щорічної доповіді в Конгресі назвав головні завдання країни у 2019-му. Як усе пройшло, бачив Дмитро Анопченко. Вже із 6-ї вечора в центрі Вашингтона страшенна тиснява. Це силовики поступово обмежували рух вулицями, якими президент поїде з Білого Дому до Капітолія. Офіцерів стягнули з усієї столиці, скрізь поліцейські сирени. У Конгресовий квартал можна пройти тільки за запрошеннями. Зала, як завжди, переповнена. Дехто з конгресменів ще з обіду зайняв крісло біля проходу, аби потиснути руку президенту, коли він входитиме в приміщення. І хоча б на кілька секунд бути великим планом у найрейтинговішій трансляції країни на всіх телеканалах. Але є і ті, хто вирішив потролити президента, запросивши в цей зал спеціальних гостей. Німий докір для Трампа, чиновників, які через шатдаун сиділи без зарплати, мігрантів, яких на кордоні розлучили із дітьми, і навіть співробітників президентського маєтку у Флориді, котрих було звільнено. Якою буде промова Трампа? Вся країна гадала. За одними даними, варто було чекати спроби примиритися із противниками. Надто вже багато пристрастей через нещодавній шатдаун, до якого призвела нездатність домовлятися. За іншими даними, президент навпаки міг бути жорстким та мало не про запровадження надзвичайного стану на кордоні повідомити. Вочевидь, серед чорнеток промови були обидва варіанти. Але Трамп обрав середину. Почав із закликів до примирення, порушив теми, які викликали овації в обох частинах зали, і вже потім перейшов до питань, які для нього на першому місці. Протидія міграції. В минулому багато людей в цьому залі голосували за стіну. Але справжня стіна так і не була побудована. Я її таки зведу. Зміна військової політики, коли він все-таки забере війська із Сирії та Афганістану, сказавши, час для цього настав. Наші загони воюють на Близькому Сході майже 19 років. В Афганістані та Іраку 7 тисяч героїв віддали свої життя. Великі нації не ведуть безкінечні війни. А ще Трамп обіцяє повністю перебудувати армію. І зробив одну із найважливіших заяв цього вечора щодо старту нової ракетної програми Америки. США розробляють найсучаснішу систему протиракетної оборони. Десятиліття тому ми увійшли в угоду з Росією, за якою домовилися урізати наші ракетні можливості. Ми виконували все до останньої літери. Росія постійно порушувала умови. Ось чому я оголошую про вихід із договору РСМД. У нас вже не було вибору. Тепер, ймовірно, зможемо обговорити інші угоди. Додамо Китай та інших. Закликом єднатися президент закінчив промову. Він, як міг, намагався показати готовність іти на компроміси. Якщо не демократам, з якими вже завтра може звично почати нове протистояння, то хоча б своїм власним виборцям, для яких це дійсно важливо. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Відновлена Харківська філармонія готова приймати глядачів. Старовинну будівлю ремонтували 13 років. І от нарешті храм музики, де виступали Шаляпін, Плісецька, Хачатурян та вперше прозвучали твори Лисенка, відновлено. Живу музику в нових залах слухала Світлана Шакера. Головний диригент Юрій Янко проводить екскурсію філармонією. Музикант десятиліттями боровся за те, щоб занедбану, завалену сміттям будівлю не знесли, не віддали під автосалон і зрештою почали відновлювати. От сьогодні ми грали, пробували, все слышно. Ви пам'ятаєте, звук такий, що його хочеться буквально потрогати. Він настільки качественний йде. Так що, правда, у мене немає слов.
У камерній залі Олександра Дяченко демонструє, як звучить арфа. Були роки скитання во всяких клубах. Ось страшно навіть згадувати. В холоді нас перебрасували із місця одного в місце другого. І от, наконец-таки, я дожила до щасливих днів. Велика зала Харківської філармонії ще в 19 столітті була створена як копія одного із залів французького палацу Тюйльрі. Тож каріатиди, ліпнину та янголів із арфами відновлювали за старими фото та збереженими уламками. Оздоблювали переважно вітчизняними матеріалами. Крісло робила харківська фабрика. Люстри делали в Тернополе, реставрировали люстру, которая 150 лет, которая в том зале в Харькове, и паркет полностью да, украинский. На сцені встановлена ідеальна акустична мушля. Вона й забезпечує ідеальний звук. Весь звук несеться в зал, ми не заповняємо пустоти, щелі і так далі. Все отримує до кожної, до останньої ноти, все йде до нашому дорогому, любимому слушателю. Щоб повністю відновити філармонію, знадобилося 13 років. Сьогодні назвали дату першого концерту. Без перебільшення, довгоочікувана і вагома культурна подія у житті Харківщини. Вже завершені основні роботи, закінчуємо деталі. І вже 14 лютого харків'яни почують довгоочікуваний концерт у найкращому і найсучаснішому залі, який розрахований на 777 місць. Харківська область дійсно має багато нових викликів і старих проблем, але повністю підтримую той тезис, що саме зараз потрібно фінансувати культуру. І цим ми займаємося на Харківщині. Репертуар першого концерту музиканти вже склали, але які саме твори виконуватиме оркестр, поки що тримають у таємниці. Світлана Шикер, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.